Скільки дітей в області потребують дороговартісного лікування і де знаходять кошти, ми будемо з'ясовувати. Зараз голова групи експертів за спеціальністю педіатрія Лариса Добровольська із нами на скайп-зв'язку. Добрий вечір. Доброго вечора. Проїздом у Хмельницькому був президент Ізраїльської асоціації медичного туризму Олег Шульман. Я точно знаю, що українські діти, які мають пройти, наприклад, пересадку кісткового мозку, то є державні стосунки між Ізраїлем і Україною, між Україною, Турцією, між Україною, Білорусією. І діти можуть попасти до нас на лікування за державний рахунок. Це забирає дуже велику кількість часу, але такі приклади в мене є. До нас приїжджають діти за рахунок держави України, але ж тільки отримати пересадку кісткового мозку. Бо в Україні такі операції для дітей не роблять ніде. Почули від Олега Шульмана про те, що такі операції за кошт держави можливі у Туреччині, Ізраїлі і Білорусі. Пані Ларисо, скажіть, взагалі, скільки було таких випадків пролікованих за державний кошт, випадків які, дітей, які потребували пересадки кісткового мозку? Я абсолютно згідна з тим, що розповів пан Шульман, тому що дійсно сьогодні в Україні не проводиться пересадка кісткового мозку, але є заключені договори саме з Ізраїлем, з іншими клініками, з Білорусією, куди наші діти за державний кошт направляються для проведення такого дороговартісного лікування. Це є державна програма. Сьогодні, якщо дитина потребує такого виду оперативного втручання, який не проводиться в Україні, документи відповідні направляються на комісію Міністерства охорони здоров'я, де збираються фахівці з даного питання, де є покази для пересадки кісткового мозку, і тоді комісія вирішує питання щодо надання коштів для пересадки кісткового мозку. Це, звичайно, у нас були такі випадки, є досить успішні випадки, такі діти попадають за кордон, скільки в Україні, я не можу сказати, але у нас в Хмельницькій області такі випадки є. Саме державного забезпечення дітей, які хворі на онкологічну патологію та потребують саме пересадки кісткового мозку та підбору донорів. Всі діти, які цього потребують, всі необхідні документи передаються на комісію Міністерства охорони здоров'я, де це питання вирішується. Якщо виникає ситуація, якщо це не вроджене захворювання, а з'ясували, що дитина захворіла, встановили складний діагноз. От які є ще можливості, крім цієї державної програми, якщо є можливість лікування в Україні, які кроки, як організовується це лікування? Те, що стосується програми обласної, можливо, є в громадах, на які кошти ще можуть розраховувати родини, де сталася така біда? Я ще раз, як я говорила на початку, це дуже великі кошти. Сьогодні діє державна програма, це постанова Кабінету міністрів України про забезпечення дітей, які хворіють на рідкісні хвороби, ми їх називаємо орфанними. І тому практично бюджет покриває ці витрати на лікування. Тобто то, що не може проплатити сім'я, на себе бере це держава. І сьогодні поки що ми таких великих збоїв не бачили у фінансуванні. І ці програми сьогодні діють, і всі необхідні витрати сьогодні державою забезпечуються. Загалом в області скільки дітей потребують такого лікування дороговартісного? Ну, я сказала, це десь близько до 7 тисяч. Це велика група різних захворювань. Це різні напрямки, які сьогодні фінансуються за рахунок держави. Я зрозуміла. Ну, звичайно, сьогодні є проблема з онкологічними захворюваннями, тому що це гостра проблема, так як ці діти сьогодні у нас немає можливості трансплантації кісткового мозку, і, на жаль, тут є проблеми, є питання, але вони також вирішуються. Ті діти, які потребували цієї пересадки, вони її отримували. Скажіть, оце оформлення документів для лікування за кордоном, наприклад, пересадки кісткового мозку, скільки часу це займає? Це є перелік документів, які ми оформляємо лікарі, які лікуються, наші онкогематологи, які працюють в обласній дитячій лікарні.
які працюють з онкоцентрами, з лікарнею «Охматдит», які надають всі необхідні документи, передають туди, і тільки там вирішується питання щодо необхідності саме такого виду лікування оперативно. Ну, мене цікавить, ще скільки часу на це витрачається? От відколи встановили діагноз і визнали необхідність пересадити кісний мозок, і скільки часу проходить від встановлення діагнозу і до того, що дитина може поїхати лікуватися за державний кошт? Ну, розумієте, це може бути і різний час, тому що дітям перед цим потрібно провести хіміотерапію, це 1, і 2, і 7 курсів хіміотерапії потрібно, тобто кожна дитина по-своєму проходить. Тобто тут не можна сказати, що це місяць, це 3, чи це 7 місяців. Це той період, який уже сьогодні регулюється саме фахівцями з цієї галузі, онкогематологами, як третього, так і четвертого рівня.